Олександре, ми вас почули. Ми вас почули. Я думаю, достатньо меседжів. Будь ласка. Я хочу сказати, що зараз у нас стабільна валютна курсова політика. Я не бачу коливань гривні по відношенню до долару США чи до євро. Або якщо вони є, вони мінімальні, як в одну, так в інший бік. Я хочу сказати, що курс на наступний рік ми закладали в бюджеті 29,1. Можете орієнтуватися на цей курс, це може бути нормальним вашим орієнтиром.